Частина 1. Золоті сторінки далеких епох, Могутній дух пізнання. Іоганн Вольфгант Гете. Вічний порив до світла. У Німеччині просвітництво розвивалося пізніше і повільніше, ніж в інших західноєвропейських країнах. Це пояснюється значною мірою політичною, та економічною ситуацією. У XVIII столітті на німецьких землях було багато маленьких князівств держав, здебільшого збіднілих і загрузлих у феодалізмі. Плацдармами для розгортання просвітницького руху стали культурні центри, що виникли в князівських резиденціях, університетських та вільних містах Лепцигу, франкфурті на Майні, Геттінгені, Веймарі, Єні Берліні. А оскільки першочерговим суспільним завданням було політичне об'єднання країни та її всебічне реформування, то саме воно стало пріоритетом німецької просвітницької думки. Література німецького просвітництва формувалася під впливом провідних французьких та англійських представників цього руху. Для неї була характерна тенденція до поєднання масштабних суспільних та моральних проблем з філософською думкою. У своїх творах письменники ставили питання про виховання гуманістичної свідомості, соціальну зумовленість, людських уявлень, функції та природу мистецтва тощо. Ця тенденція, зокрема, спостерігається у творчості Крістіана Фюрте Готта геллерта Єогана Крістофа Готшеда, Крістофа Мартіна Віланда, Фрідріха Готліба Клопштока, Єогана Іохіма Вінкельмана. Готгольда Ефраїма Лесінга та інших, в останній третині XVIII століття в Німеччині поширилися сентименталістичні течії, з якими пов'язана рання творчість гете, Шиллера своїми художніми звершеннями. Ці велетні світової культури підбили підсумок під добою просвітництва, однак її вплив залишив глибокий слід в історії культури країни. Достатньо любов згадати про те, що деякі нинішні авторитетні філософи саме з просвітництва виводять історичний шлях сучасної Німеччини та її сучасний культурний ландшафт. Іоган Гете народився 28 серпня. 1749 року у Франкфурті на Майні родина письменника належала до багатої міської верхівки, батько, імперський радник, колишній адвокат був людиною педантичною, вимогливою і чесною. Від нього Іоган успадкував потяг до знань. Матеріш, яка була для нього взірцем сердечної теплоти і мудрості, майбутнє письменник завдячував багатою уявою. Батько створив усі умови для того, аби син здобув ґрунтовну освіту, юнак успішно долав різні науки, виявляючи велику жагу дознань та непересічні здібності. Гете опанував французьку, англійську, італійську, давньогрецьку та латинську мови, здобув глибокі знання з багатьох дисциплін і долучився до найкращих здобутків літератури та мистецтва. Уже замолоду він вразав сучасників феноменальною широтою культурного кругозору і спроможністю продуктувати плідні ідеї в різноманітних наукових галузях. За волею батька Гете здобував юридичну освіту. Спочатку в Лейципському університеті, а потім в Страсбурзькому, у якому згодом захистив дисертацію і отримав ступінь доктора права. Творчий шлях розпочав з поезії. Упродовж життя він написав близько 1500 віршів, розкриваючи різні грані багатої особистості поета. Та відбиваючи різні етапи його внутрішнього розвитку, лірика Гете прочитується як своєрідний літопис якого духовної автобіографії. Під час навчання у Страсбурзі молодий поет познайомився з відомим філософом і письменником Гердером. Гете щиро захопився його самобутніми потрактуваннями явищ природи та культури. Прийнявся його ставленням до народної творчості як до взірця справжньої поезії. Під впливом гердера, митець зацікавився німецьким фольклором, почав його збирати та переосмислювати у власних літературних текстах. Завдяки гердеру, він також долучився до руху буря і натиск. Буря і натиск течія німецькій літературі доби просвітництва, яка розвивалася. 1765-1785 роках, здебільшого у творчості молодих авторів, вразнила їхній бунт проти батьківських догм та норм. Сутність такого протесту влучно схарактеризував гердер. Голос серця є визначальним для розумного рішення. У такий спосіб підкресливши, що моральні рішення диктуються не розумом, як уважили його сучасники, а серцем. Центральне місце в естетичній програмі «Бурі і натиску посідало поняття природного, бурхливого генія, що його втіленням сучасники вважали самого Гетте. У 1772 році Гетте в статусі ліцензіата. Права, приїхав до німецького міста Вецлар, аби пройти практику в імперському суді. У цьому містечку Гете пережив бурхливу любовну історію, яку невдовзі зобразив у романі Страждання молодого Вертера. У другій половині 1770-х років митець управлявся в різних літературних жанрах. У цей час він перебував під впливом сентименталізму, що відобразилося, зокрема, у стражданнях молодого Вертера. Роман написано від особи юнака, який учинив самогубство через нещасливе кохання. Твір складається з листів Вертера та фрагментів його щоденника. Головний герой вразливий, мрійливий одинак, який має багатий духовний потенціал, але не може його зреалізувати. Незважаючи на невеликий наклад лише півтори тисячі примірників, роман став літературною сенсацією і приніс 25-річному авторові гучну славу. Численні читачі побачили в головному героєві приклад для наслідування, а в його авторові Виразника думок молодого покоління. Серед прихильників Роману був також Наполеон Бонапарт, який носив його у воєнних походах разом з Біблією та Кораном. Відомо, що великий полководець перечитував гетівську книжку сім разів, а востаннє звернувся до неї під час перебування в засланні на острові Святої Єлени. Роман став однією з головних тем розмови Наполеона і Гете під час їхньої зустрічі в Ерфурті в 1808 році. Через рік після виходу страждань молодого вертера» герцог Саксен Веймарський Карл Август запропонував Гете переселитися до Веймара на правах почесного члена правління князівством. Але передусім письменник став приятелем порадника та соратником герцога. Обійнявши одну з найвищих посад у князівстві, Гете згодом сконцентрував у своїх руках управління фінансами, промисловістю, будівництвом доріг, армійською службою, освітою, театром та іншими царинами вермарського життя. У 1782 році він отримав дворянство. Переїзд Гете до Веймара збігся з його. Відходом від руху, буря і натиск, який на той час почав занепадати, новий етап у творчості письменника пов'язано з періодом так званого веймарського класицизму. Існують два визначення періоду веймарського класицизму. Перше пов'язує його з творчістю німецьких письменників Віланда, Гердера, Гете та Шиллера. Друге ж обмежується лише літературною діяльністю Гете та Шиллера з 1794 до 1805 року. Тобто, коли їхня творча співпраця досягла найвищої інтенсивності. Свій Мистецький ідеал веймарські класики шукали в античній культурі з її принципами досконалості, гармонії, гуманізму та єдності з містою форми. Водночас вони спиралися на просвітницький ідеал суспільства, яке поступово поліпшується завдяки своєму еволюційному розвитку та основі принципів гуманізму. Головною виховною силою суспільної свідомості вони вважали мистецтво, представники веймарського класицизму. Утверджували власний виховний ідеал прекрасної душі, людини, учинки, обов'язки та схильності якої гармонійно, гармонійно злагоджені і породжує внутрішній спокій. Головними поняттями мистецтва веймарських класиків було людяність та толерантність, а провідним жанром творчості драма. Упродовж десяти років гете. Віддавав державній службі більше сил та часу. Та, попри успіхи в управлінні Веймарським князівством і високе суспільне становище, він дедалі більше страждав через повсякденну рутинну роботу, яка заважала йому реалізовувати своє справжнє покликання. Одного дня, зненацька, покинувши всі справи, письменник таємно поїхав до Італії. Там він провів кілька чудових років, подорожуючи країною та вивчаючи. Вивчаючи мистецтво старих майстрів, свої враження Гете представив у поетичному циклі «Римські елегії та драмі Торквато Тасо. Саме в Італії розпочався класичний період гетівської творчості. Ці роки митець уважав найщасливішими у своєму житті. У 1789 році Гете знову з'явився у Веймарі. Він відмовився від усіх постів, але зберіг за собою звання першого міністра і обов'язки куратора освіти. Тепер на першому місці для нього була літературна творчість. Невдовзі відбулася велика французька революція, яка сколихнула німецьких інтелектуалів. Багато з них вітали цю подію з неабияким ентузіазмом, покладаючи на неї найзаповітніші надії щодо позитивних змін світу. Гете, ставився до революції критично, засуджуючи передусім насилля, з яким вона здійснювалась, цей погляд знайшов безпосередне відображення в поемі Герман і Доротея». Насильницьким Спробам змінити суспільство письменник протиставляв просвітницьку ідею виховання гармонійної особистості. Саме ця ідея лягла в основу його виховного роману Літа науки Вільгельма Майстера, який друкувався в 1000 795 1796 роках Гете продемонстрував читачеві, як мандруючи, головний герой отримував новий життєвий досвід, а через нього щоразу новий поштовх до внутрішнього розвитку досвід, самопізнання та любов до людей, своєю енергією, активною життєвою позицією, прагненням приносити суспільству користь, вельгій майстер різко. Контрастує з пасивним меланхолійним рійником Вертером, створеним під впливом естетики, бурі і натиску. Крім літературної творчості, Гете активно займався природними дослідженнями. У 1790 році він оприлюднив монографію про метаморфози рослин, завдяки якій став одним із співснасновників порівняльної морфології в Ботаниці. Крім того, захопився вченням про фарби, яке розробляв упродовж подальшого життя. Завдяки зусиллям гете у Веймарі оселились деякі видатні діячі німецької культури. Їхня діяльність сприяла перетворенню міста в один з найзначніших культурних центрів Німеччини. Серед митців, які переїхали до Веймара, був Фрідріх Шиллер. З ними гета зав'язала злибока творча дружба, яка стала яскравою сторінкою в історії німецької літератури. Разом письменники видавали журнали, друкували літературні маніфести, відповідали опонентам у полеміці. У 1797 році вони провели змагання в жанрі балади, надавши нового поштовху для його розвитку. Так з'явилися знамениті гетівські балади.